Ще одне важливе те, що стосується, ну, напевно, в першу чергу для мешканців Західної України, можливо, і Києва, Центральної України, це ті регіони, які страждають, ну, на відміну, на щастя, на відміну від Харкова, не від артилерійських обстрілів, а, ну, в тому самому Львові є ризик прольоту далекобійних ракет. Але бачимо, що за останні там тижні, особливо якщо там розуміти, що в нас був спалах, який всі чекали 24 серпня, але і 24 серпня, грубо кажучи, було багато тривог, але не так багато прильотів там на заході України чи навіть в тому самому Києві. Наскільки зміцнилася наша протиповітряна оборона за останні місяці, і чи справ і чи не оманливе це відчуття, що, ну, умовно кажучи, от я як львів'янин скажу, людина, яка живе у Львові, ну, безпечніше, ну, можливо, не правий, так? Але безпечніше в останні тижні у Львові загалом відчувається. Там і в багатьох регіонах Західної України, та й в тому самому Києві. Там кажуть, що вже стільки людей повернулося, що, можливо, і більше, ніж було до війни, враховуючи корки. От як Ну, зміниться пробки процес? повернулися на дороги в Києві, пробки повернулися. Даже в умовах там перевірки документів ще стало трошки гірше. Ну, дивіться, справа в тому, що тут низка таких чинників впливає на цю ситуацію. По-перше, закінчується боєзапас ракет у Російській Федерації, як би вони не хотіли. По-друге, росте мастерство наших повітряних сил. Вони з кожним пуском ракети з боку Російської Федерації вони набувають досвіду. Хорошого чи поганого, але це досвід, це тренування розрахунків. Я думаю, що після війни вони повністю змінять програму бойової підготовки і будуть тренуватися не раз на півроку, як це було раніше, а кожного дня. От, це друге. І третє, цей фактор, те, що ми нарешті добилися від Сполучених Штатів, щоб вони зменшили швидкість сигналу GPS-навігації, яку використовує Російська Федерація для орієнтування своїх крилатих ракет у повітрі. Це не стосується балістичних, це стосується тільки крилатих ракет. І це уповільнює їх рух. Вони летять з меншою скоростю, що дає можливість нам більше шансів на їх перехоплення і збиття. До речі, як з'ясувалася російська система ГЛОНАСС, знов таки залишилась міфом. Вона не працює для корекції польоту крилатих ракет. Вони використовували американську систему GPS. Пане Олеже, щиро дякуємо вам за ці коментарі, за те, що знайшли для нас час. Олег Жданов, військовий експерт, про контрнаступ Збройних сил України, про перспективи наші на найближчий час, про допомогу, яку очікуємо зі Сполучених Штатів Америки, розповів в цьому достатньо розлогому інтерв'ю.